Коли народжувати? У скільки років це нормально, а коли зарано? Про вікові норми першого материнства запитали пересічних закарпатських жінок. Тоді, коли маєш роботу, можеш забезпечити дітей всім необхідним для них, одіти їх, погодувати, хоча б після 20. А як відносити дівчат, які рано народжують, наприклад, 12-15 років? Я думаю, це занадто швидко. Краще, як убити дитину. Негативно. Все в свій час, як я сказав, що все в свій час. Біля 30 років. Щоб кар'єру, там гроші, дом. Якщо так сталося, то ну що поробиш? Для здоров'я самої дівчинки, для дитини погано, тому що її дитину народила. Цікаво, що на відміну від жінок, які виявилися одностайними, що народжувати у підлітковому віці зарано, думки та аргументи закарпатських чоловіків полярні. Вони вже пройшли трошки життя, вони вже почалися розуміти багато речей. І, ну, власне, якраз 22-23 роки – це якраз підходящий момент для цього. Це дуже рано, 12 років, 15. Ну, вони ще не влаштували своє життя. Не естетично, я би так повів, для мене. То ще скоро, то не той вік, щоб вона вже могла. Вона сама ще дитина, і треба виховувати, а не її рожати. Коли має файного хлопця, от, файного чоловіка, хочеться і можеться. От тоді мають рожати. З 18 до 30, думаю, такий період. Тому що, ну, це якби в організмі жінки так закладено, що в неї якраз все способствує для того, щоб вона могла народжувати. Рання вагітність, потім вже ці проблеми, діти, памперси, це все. А от щодо причин ранньої вагітності, а потім і материнства, чоловіки і жінки зійшлися в одному – це недогляд батьків. Увага батьків, вони мало приділяють увагу дитині, мало про це розмовляють з нею, виховання, можливо, погані компанії. Виховання батьків способствує тому, ну, не знаю, ще від самих дітей, людей залежить. Батьки не говорять з ними про контрацепцію, про можливі наслідки цього всього, що... Батьки в деякій мірі і самі винні в тому, що так стається з їхніми дітьми. Має мама дуже багато розмовляти з донькою, щоб об'яснити, що стається. Секс – то не тільки задоволення, а й наслідки. Дуже великі наслідки, за які треба ціле життя відповідати. Батьки повинні підтримувати в будь-якому варіанті. Рання, пізня вагітність. Головне, щоб батьки підтримали, не вбивати. Людину вже живу не вбивати. То найголовніше. Раннє материнство – поширене явище на Закарпатті. Статистика Ужгородського пологового будинку за 2018 рік така. 14 матусь народили у віці до 14 років, 90 – віком від 15 до 17 років. Безумовно, що народжувати в цьому віці – це не є нормально, тому що у дівчат, підлітків ще не сформована, організм ще не сформований, гормональний фон ще не тот. І нерідко на фоні того, що стресові ситуації, вже сама вагітність викликає, можуть бути і ускладнення, як не сформований молодий ще організм. І який приводить до ускладнень вагітності. 80% усіх випадків – це підлітки з неблагополучних сімей, включаючи ромське населення, для яких народжувати у підлітковому віці – норма. Решта 20% – це діти з родин з матеріальними статками, про те, де бракує батьківського піклування та спілкування. Тобто рання вагітність, а потім і материнство – це проблема більше соціально-педагогічна, ніж медична. Діти, вони ще не мають сформовану свідомість і вони, можливо, не так то все сприймають, як воно подається. Доступ широкий, а сприйняття інформації неналежне. І безумовно, що здебільшого виховується молодь у нас інтернет і вулиця. Вони соціально ще не зрілі. Тобто фізіологічно вони зріліші набагато раніше, ніж психоемоційно, соціально. Така дитина, для того, щоб дбати про дитину як психоемоційно, так і фінансово, потрібна певна зрілість. Тобто в людини має бути якась стабільність, в людини має бути, вона має бути соціально адаптована, людина має, в принципі, могти фінансово забезпечувати свою дитину, а також бути поряд для неї емоційно.
Підлітковий вік – найважчий з точки зору психології людини. А якщо у такому віці дівчинка ще й народила, то проблем виникає ще більше. Якщо у дівчат там 16-17 років тема там про перше кохання, якісь побачення, то в мами в такому віці вже зовсім будуть інші переживання, тобто в неї будуть інші емоційні стани. Вона, крім того, що буде переживати якусь адаптацію до цього нового стану, крім того, вона ще й в соціумі, в тому мікросоціумі, вона буде достатньо одинока. Багато в людей вже ж засудження і дуже заранню вагітність, на жаль, дуже часто соромлять. Крім того, така молода мама може перебувати часто в соромі і в почутті провини. Перш за все, кажуть фахівці, треба вирішити проблему відсутності чи недостатньої кількості пропаганди контрацепції та основ репродуктивного здоров'я в країні. Тобто інформації багато, але для підлітка важливо її донести у доступній формі. В соціальних мережах от якісь порно-моменти, вони показують секс зовсім не таким, яким він є в реальності, і тому у підлітка багато інтерес. Він в будь-якому випадку зустрічається з цим в соціальних мережах, вступаючи в перші статеві стосунки, часто розчаровується взагалі, і в нього реальність не співпадає з тим, що там показано на екранах. Для дорослих людей секс – це щось одне, а для підлітків – це часто про комунікацію. Не про зняття напруги, розрядку сексуальної, якусь сексуальну, не про задоволення, а дуже часто про комунікацію. Причому починати розповідати дітям про секс та його наслідки, про материнство, у тому числі, варто не у 12-13 років, а у 5-6. Психологи кажуть, що батьки та вчителі часто самі соромляться цієї теми. Підлітки займаються сексом і вони будуть займатися сексом. Ні релігія, ні якась школа, вона ніколи не зможе перечити самому базовому інстинкту. І тому боротися, наприклад, забороняти, вже європейсько-американський підхід показав, що забороняти займатися сексом, нема змісту, це мало чим допомагає. Залякувати, що, наприклад, секс – це гріх або якимось іншими справами. Скорше всього, важливо, я рахую, в закладах охорони здоров'я, в закладах освіти налагодити саме превентивну роботу, тобто профілактику. Репродуктивний вік – це умовне поняття, яке формується у різні епохи та у різних країнах через низку суспільних механізмів. Але зрештою, хороша мама – це зовсім не про вік.